Вітаю! З вами Фаїна Василенко. Зараз розповім про найголовніше. Ріші Сунак у Києві. З чим приїхав британський прем'єр-міністр? Українці надіслали 37 тисяч резюме до Міноборони. Ким готові стати? США та Велика Британія атакували хуситів у Ємені. Що відбувається на Близькому Сході? Просування Збройних сил України на Куп'янському напрямку. Українські війська успішно контратакували поблизу Орлянки. Це південніше Куп'янська, та звільнили більш ніж 1,5 квадратних кілометри території. Такі дані оприлюднив Інститут вивчення війни. На напрямку Куп'янськ-Сватово-Креміна тривають позиційні бої. Але помітних зрушень лінії фронту аналітики не помітили. Аналогічна ситуація – позиційні бої поблизу Бахмута, Мар'їнки та Авдіївки. А от на лівому березі Дніпра, на Херсонщині, російським окупантам геть не солодко. Російські війська там зазнають великих втрат, бо виявились безсилими проти українських безпілотників, які прикривають плацдарм у Кринках. Це інформація від британської розвідки. У секторі Кринки, кажуть, наші сили оборони застосовують FPV-дрони спільно з артилерією, аби вражати російську техніку. Про колосальні втрати свого залізяча кажуть навіть їхні військові блогери. Власне, активне застосування дронів заважає проводити наступальні операції з обох сторін. Про це в інтерв'ю виданню «Le Monde» розповів керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, ще один фактор – це щільність мінних полів. Такої, каже, не було з часів Другої світової. Вирішити обидві проблеми можна за допомогою технічних засобів. Для безпілотників – це реби, а для мінних полів потрібне спеціалізоване обладнання. Що більше втрати у росіян на фронті, тим сильніше вони закручують гайки на окупованих територіях. Як от у Херсонській області. Чимало населених пунктів там живуть без світла і тепла, тож єдиний спосіб обігріти оселі – це вугілля. Однак його загарбники видають лише в обмін на російський паспорт. Про таке свідчать дані Центру національного спротиву. Решта місцевих, які не мають змогу придбати вугілля або обігрітися самостійно, вимушені просто терпіти холод. Таємний натяк Путіну. Журналісти німецького видання «Більд» розгледіли на одязі президента України під час зустрічі із прем'єр-міністеркою Естонії географічні координати. Цифри вказують на розташування села Добровеличківка Кіровоградської області. Саме там розташований географічний центр України в офіційно визнаних кордонах 91-го року. Журналісти «Більд» вважають, таким чином Зеленський сигналізує Путіну, що не поступиться територіями і про жодні зміни кордонів мова йти не може. Історична угода та новий пакет допомоги. До Києва приїхав прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Ціль візиту проста – показати українцям, що підтримка з боку Британії не може послабитись і не послабиться. Окрім цього, він оголосив новий пакет допомоги на суму понад 3 мільярди доларів. Україна отримає ракети великої дальності, засоби ППО та артилерійські боєприпаси. А понад 250 мільйонів доларів спрямують на розвідувальні, ударні та морські дрони. Сполучені Штати ж призупиняють допомогу Україні. Союзники надали останній пакет допомоги, на який вистачало грошей. Мова про 250 мільярдів доларів, які були виділені ще до Нового року. Тепер в Білому домі чекають, коли Конгрес ухвалить рішення про подальше фінансування. При цьому не приховують, зараз, коли йдуть морози, а Росія не припиняє обстрілювати українські міста, гроші та озброєння потрібні якнайшвидше. Так, ми виділили останній пакет допомоги, який був профінансований. І ось чому дуже важливо, щоб Конгрес задовольнив додатковий запит. І ми отримали більше фінансування. Атаки росіян не припинилися, а лише посилюються. І тепер, про що я говорив на початку цього тижня, вони ще використовують північно-корейські балістичні ракети для своєї брудної роботи. Отже, потреба є гострою саме зараз, особливо в ці зимові місяці. Через те, що Росія купує північно-корейські ракети для обстрілів українських міст, США запровадили санкції. Поки що проти 3 організацій з Росії та 1 фізособи. За інформацією Штатів, вони причетні до передачі та випробовування балістичних ракет Північної Кореї, які в подальшому отримали росіяни. США, заявив держсекретар Ентоні Блінкен, продовжить моніторити поставки боєприпасів з КНДР і викриватиме всіх, хто за цим стоїть.
Європейська комісія готова піти на поступки Угорщині, щоб подолати вето на пакет підтримки для України. Про це повідомляє Financial Times. Неназвані високопосадовці стверджують, що Єврокомісія готова надати Будапешту право у 2025 році оцінити, чи Україна все ще потребує грошей і чи виконала вона вимоги для отримання допомоги ЄС. Комісія також не проти, щоб були щорічні перевірки, куди йдуть гроші, і щоб з'явився пункт про екстрену зупинку фінансування. Усі ці дії мають пом'якшити позицію Угорщини, зокрема змотивувати прем'єра Орбана таки зняти вето. Мова ж йде про 50 мільярдів євро, які Євросоюз готовий надати Україні. Військові бази, аеродроми, склади з боєприпасами та пускові установки. Сьогодні вночі США та Велика Британія атакували об'єкти повстанців-хуситів у Ємені. Били американськими томагавками. За словами президента США Джо Байдена, всі ці об'єкти використовувалися хуситами, аби поставити під загрозу свободу судноплавства. Останніми тижнями напади хуситів серйозно порушили прохід суден через Червоне море та Суецький канал, а там проходить близько 15% світового морського транспорту. Судноплавним компаніям довелось змінити маршрути навколо Південної Африки та мису Доброї Надії. Через це рейси стали набагато довшими і, відповідно, дорожчими. Законна самооборона, заяву з таким формулюванням оприлюднила коаліція країн, яка захищає судноплавство в Червоному морі. Мовляв, спочатку були атаки хуситів, які поставили під загрозу світову торгівлю та цивільних моряків, і тільки потім Британії та США довелось відповідати. Це ж підтвердив і міністр оборони Великої Британії. Усі 14 цілей, на яких були зосереджені США та Велика Британія, успішно уражені минулої ночі. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що вчорашня атака – це самооборона. Адже дві ночі тому відбулися тривалі атаки на два есмінці «Даймонд» та есмінець Королівського флоту, які перебувають в південній частині Червоного моря разом із трьома есмінцями ВМС США. Усі ці кораблі знаходяться в регіоні, щоб гарантувати внутрішню безпеку комерційного судноплавства цим життєво важливим глобальним торговим шляхом. Велика Британія, США разом з союзниками та партнерами тиждень тому попереджали хуситів, що не терпітимуть продовження атак на судноплавство. Понад 37 тисяч резюме за два місяці. Саме стільки відгуків на військові вакансії отримали Міноборони та топові українські рекрутингові компанії. Серед найпопулярніших вакансій – бухгалтери, діловоди, кухарі, розвідники, оператори БПЛА та артилеристи. Зарплати на посади від 17 до 125 тисяч гривень. Нагадаю, меморандуми про співпрацю з цивільними джобсайтами Міноборони уклало у листопаді 2023-го. І саме такий рекрутинг дозволяє людині обрати конкретний підрозділ на визначеній посаді, де цивільний досвід буде найбільш корисним. Яких іще унікальних явищ не вистачало українцям? Наприклад, снігової грози. Вчора киян неабияк налякав грім з блискавкою та громом серед сніжної завірюхи. За словами синоптиків, взимку таке буває вкрай рідко. Але все ж буває. Її викликав атмосферний фронт. Після нього в Україну прийшли тріскучі морози. Це були всі новини на часі. Не забувайте подобайки та підписатись на YouTube-канал «Ми Україна». Будьте з нами!